Добре, куди далі буде вивозити сміття, на які полігони? До того моменту, коли буде збудовано цей сміттєпереробний завод, щоб... Ми на сьогоднішній момент, коли трапилася ця надзвичайна ситуація, звернулися з проханням і отримали допомогу від 7 населених пунктів, я можу їх перерахувати, це Дрогобич, Борислав, Самбір, Новий Розділ, Радехів, Новояворівськ. Я хочу їм всім подякувати громадам за те, що вони долучилися до вирішення цієї проблеми. На сьогоднішній момент на території Львівської області існує 20 таких полігонів. Зрозуміло, що обсяги львівського сміття, вони занадто великі для того, щоб щоденно приймати їх на території цих полігонів. Але я переконаний, що якщо провести відповідні переговори не тільки з місцевими органами влади Львівщини, а й з місцевими органами влади України, то цієї проблеми впродовж наступного періоду виникати не буде. Окрім цього, ви знаєте, що прем'єр-міністр провів розмову із представниками, із мешканцями територіальної громади Грибович, тому що дуже важливо сьогодні Грибовичі не залишити наодинці з проблемою рекультивації звалища, яке є на території Грибовицької і Малиховської сільських рад. І я переконаний, що це також один із напрямків для того, щоб врегулювати цю проблему.